Під респіраторне відділення, де прийматимуть пацієнтів з підтвердженим ковід, обладнали 5-й поверх лікарні. Тут може розміститися 50 хворих. Єдине, в чому є проблема на сьогоднішній день, це забезпечення дихальними апаратами. Міська влада обіцяла нам, я думаю, що вони дотримують свої обіцянки, і ми будемо, нам допоставлять дихальні апарати. На сьогоднішній день у нас є 10 дихальних апаратів, які можемо ми підключити пацієнту уже зараз. Ми забезпечені, у нас ми закупили свої апарати, ми отримали по централізованим поставкам 3 апарати на цьому тижні, які зараз вводяться в експлуатацію. Були нам надані за допомогою благодійної допомоги 2 апарати. Тому якщо буде така негальна необхідність, і ми перейдемо, якщо з жовтої зони в помаранчеву, тоді знову будуть припинені всі планові госпіталізації і вся планова оперативна активність. Тому, звичайно, у нас буде можливість встановити там таку кількість апаратів ШВЛ, яка необхідна. Відділення терапії, що на 4-му поверсі, перепрофілювали у діагностичне відділення. Тут може розміститися 60 людей. Близько 26 місць відведені під ізолятор. Тобто ми приймаємо пацієнтів з пневмоніями, з необстеженими або недообстежених пацієнтів з пневмоніями, які можуть бути потенціально хворими на ковід. Зараз, якщо у хворого підтверджується діагноз COVID-19, його переводять до міської лікарні номер 1. Після підписання Національною службою здоров'я України наказу про надання міською лікарнею номер 3 медичних послуг пацієнтам з коронавірусом, хворих із підтвердженим ковід лікуватимуть і тут. Всі, хто поступив в наш лікувальний заклад і буде діагностовано при пневмонії, буде підтверджений ковід, вони будуть знаходитися на 4-му поверсі. Непідтверджені пневмонії без підтвердженого ковіда будуть знаходитися поки в терапії. Міську лікарню номер 3 вводять в дію для госпіталізації пацієнтів з COVID-19. Щоб розвантажити міську лікарню номер 1, говорить начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. На ранок знаходиться в міській лікарні номер 1 142 пацієнта з підтвердженим ковідом. Заповненість ліжок складає 53%, тому абсолютно раціонально, доцільно і слушно сьогодні введення міської лікарні номер 3, яка дасть нам можливість скоригувати ці потоки пацієнтів для того, щоб ми максимально могли забезпечити таких людей необхідною медичною допомогою. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.